Об 11-й годині в черзі на подання заяви стоять близько 30 людей. Серед них тернополянка Зоряна Солтес. Жінка каже, заяву заповнила вперше. Розповідає, безкоштовно прихистила 3 людей. Це є молода сім'я, чоловік з дружиною і з дитиною. Прийшла, щоб подати на компенсацію. Раз вона може повернутися, то чому би ні. Вони з квітня місяця в мене проживають, тому сьогодні я прийшла, щоб мені за квітень місяць, так як вони вже 16 днів у мене. Разом з сестрою до ЦНАПу прийшла Наталя Оленік. Жінка приїхала з Донеччини. До ЦНАПу принесла документи замість власниці помешкання, у якому живе. Може, нам повезло, але ми дуже швидко зробили, дуже. Сьогодні буквально півгодини. До цього, коли ми перший раз приїжджали, зовсім не було людей. Не дочекався своєї черги Олександр Перевалов. Я взяв переселенців трьох ще 11 березня. Я щомісяця маю подавати заяву, що вони далі проживають в мене. Ну, скажіть, будь ласка, що це за організація роботи, що от ви бачите, яка черга стоїть і яким чином це треба записатися? Невже я не можу ту заяву просто, що вони проживають, нічого не потрібно, ніяких довідок, нічого. Що я не можу її листом, наприклад, відправити. За словами Інеси Паничевої, раніше заяви приймали лише в паперовому вигляді. Тепер заяву можна подати на електронну скриньку ЦНАПу. Також від 29 квітня Кабмін змінив форму заяви та перелік документів для оформлення компенсації. Якщо раніше вимагалося для заповнення форми заяви на компенсацію прізвище, ім'я та по батькові внутрішньопереміщеної особи, її паспортні дані, ідентифікаційний код, то на сьогоднішній день потрібно буде власнику житла, який безкоштовно прихистив внутрішньопереміщених осіб в своїй оселі, необхідно буде також заповнити його прізвище, ім'я по батькові в заяві, необхідно буде заповнити дату видачі та номер довідочки внутрішньопереміщеної особи. Леся Придоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.